добрався перший до прапора і російську ганчірку перевезли. Дискомфорт, наверное, потому что ты понимаешь, что сейчас будет масштабный авиаудар або высадка ворожого десанта. Деваться нам никуда, надо будет принимать бой. Приїхали туди на Зміїни, висадилися, пройшли трошки, розмінували собі путь, потім поділилися на дві групи. Я пішов розміновувати укриття, якщо авіація російська би наступала, можна було б заховатися. Завдання було зачистити для проходу групи місцевість, тобто виявити мене, знешкодити, або зробити так, щоб хлопці були живі. Острів, можна сказати, десь процентів на 80 замінований. Дуже багато нерозривних снарядів. Сюрпризів там вистачає. Прапор хлопці за неділю до того викинули з маленького літального апарата. І ми прийняли рішення при обході, при висадці, що першочергово нам треба зняти кацапський прапор. Передаю привіт своїй дружині. Якраз на день народження я пустив і ми підняли на її день народження прапор на Зміїному. Це подарунок для коханої був. Та кошенятко забрали, да, як трофей, типа. І буде як оберіг. Вони ж, виходить, коли прилетіли на вертушках і почали висадку робити, почали речі викидати свої для висадки. І Байрактар уничтожив першу їхню вертушку, і все, вони потім почали всі тікати з острова, і все позалишав, паніки. Рюкзаки їхні, вертольот їхній, там дуже багато техніки їхньої розбитої, побитої нашою артою. Їхній безпілотник около 3 мільйонів доларів стоїть. Я з 18 років, 16 року на лавах Збройних сил України. Спочатку починав в розвідці, 2,5 роки прослужив розвідки, потім півроку ще сапером був. І знову займаюся своєю саперною справою. Я не втомився захищати Україну, тому що я її люблю і мені вона все подобається, моя робота. Я давно просився, мені не цікаво сидіти на місці. Всі зрослі люди, всі розуміють, що це треба було зробити. Відпочинемо після перемоги, коли виб'ємо всіх орків нашої країни.